останньої доби. У зоні АТО загинули двоє українських військових і троє поранені. Основні дії бойовиків локалізовані навколо Донецька і Дебальцевого. Протести у Гонконгу тривають. Усі спроби відтіснити мітингувальників марні. Туреччина закрила скандальну справу про корупцію, а у Канаді потерпає російський суховантаж. У Києві стартувала пора традиційних осінніх толок. Люди активно чепурять парки і сквери. У ефірі новини ЮБР, студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. Протягом останньої доби у зоні АТО загинули двоє українських військових і троє поранені. Основні дії бойовиків зосереджені навколо Донецька і Дебальцевого. Із Градів обстрілюють позиції сил АТО біля населених пунктів Тоненьке, Красногорівка і Новомихайлівка. На Луганщині – Трьохізбинка, Сміле і Фрунзе. Чергову спробу штурму Донецького аеропорту наші вояки відбили. Далі – остання інформація із зони бойових дій. 38 обстрілів на добу. Так закінчився ще один день протокольного перемир'я на Донбасі. Напередодні російські найманці гатили з мінометів по Ольховому та Піскам, що на Луганщині. Поливали градом Тоненьке і Красногорівку, села, що межують із Донецьким аеропортом. Цілили і по самому Литовищу. Штурмували кілька разів і дістали від коша, заявляють у центрі Радбезу. Попри це, ніч у зоні АТО називають дослівно відносно спокійною. Кажуть, загиблих вояків двоє, ще троє поранені. Водночас уточнюють, зачепило хлопців не у буферній зоні. Загиблі є не в тих точках, про які ви сказали. Один загинув від кулі снайпера на блокпості, і другий також загиблий внаслідок мінометного обстрілу. Проте це не район Сміли і не район аеропорту. Котла під селом Смілим немає, запевняють у Радбезі. Водночас не приховують, ситуація там непроста. 32-й блокпост із вересня стоїть у притул до позицій бойовиків. Боронять село, що біля Бахмутки. Так місцеві називають дорогу від Гірського до Луганська. На тепер на трасі хазяйнують донські казаки і раз по раз атакують наших армійців. Зараз мінометні обстріли цього блокпосту, обстріли його з стрілецької зброї, окремі сутички тривають. До бійців доправляється щодня озброєння, медикаменти. Ми забираємо поранених і доправляємо підкріплення. Блокпост отримав підкріплення, інженерне в тому числі. Наразі там тривають активні дії. Гарячий під Дебальцевим, там українські силовики відвоюють позиції у бандитських формувань. Утім, бойовики активізувалися і перекидають своє підкріплення, кажуть у центрі Радбезу. Під прицілом бойовиків і мирний люд, донечани в суботу прокинулися під звуки канонади. Переказують про потужні артилерійські залпи в Куйбишевському і Київському районах. Це західні околиці міста. У міськраді розповідають про нові руйнування. Снаряди влучили у кілька приватних будинків. А це палає старий деревообробний комбінат, у який поцілив снаряд. Місцеві кажуть, такого потужного удару в Донецьку ще не чули. Сильно було спочатку, потім два рази взагалі дуже сильно, громко було. І потім подивився, дим з цієї сторони пішов. І пішов допомагати хлопцям тушити вогонь. Тобто це, скоріше всього, були залпи града, так? Так, так. Потому что очень много летело, и рядом здесь начало, ну, два раза сильно, потому что у меня шифер аж подорвало. Знову дісталося щастю, що межує з Луганськом. По містечку зранку вели прицільний вогонь, міномети і артилерія. Інформацію про жертви і руйнування уточнюють. І ще одне сусіднє з Луганськом містечко – Станиця Луганська. Донині там було тихо. Відновили світло, запрацював Ощадбанк. Стріляти по українських позиціях бойовики почали зночі. Зачепило оселі. Місцеві розповідають, потрощені будинки в районі Рибгоспу, де старе селище. Снаряди влучили у двоповерхівки та місцеву пошту. Тим часом в інтернеті з'явилось сьогоднішнє відео селище Сартани, що межує з Маріуполем. У вівторок бойовики накрили його градом. Цілили в український блокпост, а влучили в похоронну процесію. 9 загиблих, 17 поранених. А під Маріуполем у небі нишпорять ворожі розвідники. У Радбезі кажуть, учора засікли двох російських безпілотників. Світлана Максименко, новини ЮБР. Кількість загиблих у результаті бойових дій у зоні АТО сягнула 3700 людей і 9 тисяч поранені. Такі цифри дає ООН, наголошуючи водночас, насправді загиблих значно більше. МНС констатує, із охоплених конфліктом районів триває відтік населення. Зараз в Україні 417 тисяч внутрішньо переміщених осіб. У полоні бойовиків досі залишаються близько 450 людей, повідомляють у Службі безпеки України. Звільнили майже 1500 бранців. Спецслужби готові обміняти на українців 400 бойовиків.
Зустрічі з незаконно вивезеною із території України і утримуваною в Росії українською льотчицею Надією Савченко вимагає омбудсмен Валерія Лутковська. На підставі заяви адвоката Савченко вона стверджує, позбавляючи Бранку сну, її фактично катують. Нагадаю, захист нашої льотчиці повідомив про тортури у московській психіатричній клініці. Диверсійну групу, яка планувала серію терактів на стратегічних об'єктах та в адмінбудівлях Запорізької області, затримала СБУ. На меті мали вибух напередодні виборів у штабі однієї із політичних сил. Далі на черзі були споруди життєзабезпечення регіону. У злочинців вилучили гранати, коктейлі Молотова, тротил і стрілецьку зброю. Порушили кримінальну справу. Із зони АТО на ротацію повернулися бійці 17-го батальйону тероборони. Їхнього приїзду кілька сотень людей чекали ще від учора. Там кричали «Слава героям!», дарували квіти і співали національний гімн України. Імовірний вибух попередили сьогодні неподалік столичної станції метро «Арсенальна». Там у припаркованому авто на передньому сидінні знайшли гранату, а поруч записку «Зупинись» – це останнє попередження. Вікно машини було розбите. Кому саме вона належить, наразі невідомо. Вибухотехнічна служба МВС забрала гранату на експертизу. Один із правоохоронців не на камеру підтвердив – граната бойова. Сьогодні Європейський день боротьби із торгівлею людьми. І якщо ви думаєте, що України ця проблема не стосується, ви помиляєтеся. Олена Лоскун розповість. Їх кілька десятків. Вони збираються у парку Шевченка. У Європейський день боротьби із торгівлею людьми активісти хочуть розказати українцям, що така проблема є і в нашій державі. Найчастіше жертви работорговців опиняються у Туреччині, Польщі, Росії, Євросоюзі та арабських країнах. За роки незалежності близько 120 тисяч українців постраждало, але це лише офіційні цифри. Тобто це цифри тих людей, які зареєструвалися, які сказали, я потерпілий. Але за неофіційними даними це близько півмільйона. Катерина – волонтерка. Часто їй доводиться надавати психологічну допомогу тим, хто побував у рабстві. Переважно це жінки. Їх примусово вивозять за кордон, заманюють обіцянками гарно підзаробити. Натомість влаштовують до будинків розпусти. Там вони мають обслуговувати до 40 клієнтів за день. Усі документи забирають. Вирватися з полону злочинців з часи далеко не усім. Однак дехто все ж повертається. Так було і з групою дівчат, яким нещодавно запропонували попрацювати у Росії покої. Коли ті зайшли у потяг, їх закрили у купе і почали залякувати. Цим дівчатам повезло, що на той момент вже була проводилася операція, вже знали про ці групіровки і паралельно йшла група захвата. Просто їх зняли з потягу, вони не доїхали туди, їм просто повезло, вони чисто пережили психологічний шок. Однак у пастку можуть потрапити і чоловіки. Часто їх запрошують за кордон попрацювати, наприклад, будівельниками. Навіть без оформлення віз. Паспорти традиційно забирають. Трудитися змушують понаднормово, однак гроші за це не дають. Страждають також діти, їх нелегально вивозять з України на всиновлення. Крім того, змушують жебракувати або і взагалі переправляють на органи. Активісти нагадують, той, хто побував у такому рабстві, може претендувати на компенсацію. Однак розповісти про свої проблеми зважуються лише одиниці. В Україні навіть людина, яка постраждала від торгівлі людьми, вона може отримати статус постраждалого і отримати від держави одноразову матеріальну допомогу. Вона невелика, але ще хоча б щось. Десь в середньому 1000 гривень. І також людина, яка отримала такий статус від держави, отримує просто перелік послуг через різні центри соціальних служб та різні установи. Активісти шикуються у шеренгу. Дівчата тримають у руках плакати. На них написи «Не для продажу». Мовчазна колона рушає до Михайлівської площі. Хлопці йдуть поруч і роздають перехожим листівки. Там статистика щодо торгівлі людьми у світі. Звісно, актуально, звісно, це погано. А треба такі акції проводити? Звісно, якщо це стосується торгівлі людьми. Тому що Україна займає таке місце, яке дуже багато дітей зараз пропадає безвісти. На площі активісти мітингують близько 20 хвилин. Далі розходяться. Але за потреби обіцяють зібратися знову. А поки що просять жертв торгівлі людьми не мовчати і розказати про свою біду іншим, аби застерегти їх від можливого потрапляння у руки злочинців. Олена Лускун, Олександр Гулевець, новини ЮБІАР.
У Росії за ґратами опинилася 73-річна правозахисниця Людмила Богатенкова, керівник організації «Матері Прикум'я». Вона розслідувала загибель російських солдат, у тому числі і на неоголошеній війні в Україні. Вчора увечері у офісі комітету солдатських матерів Будьоновська відбувся обшук. Керівнику організації висунули звинувачення за статтею «Шахрайство». Її затримали і доправили у міський відділ поліції. Протести у Гонконгу тривають. Усі спроби відтіснити мітингувальників марні. У Франції почали перевіряти пасажирів на вірус Ебола. Туреччина закрила скандальну справу про корупцію, а у Канаді потерпає російський суховантаж. Про це і більше. Ярослава Марущенко. Гаряча ніч у Гонконгу. Протестувальники знову почали зводити барикади, які влада розібрала напередодні. Поліція почала розганяти мітинги і розблоковувати дорогу. Застосували сльозогінний газ та гумові кийки. Мітингувальники відбувалися парасольками. Затримано кілька десятків демонстрантів, постраждали правоохоронців. Зрештою, поліцейським таки довелося відступити. Тисячі протестувальників досі перекривають проїжджу частину в центрі міста. За ними пильно стежать охоронці порядку. Люди стоять уже другий тиждень. Вимоги незмінні. Відставка місцевого голови адміністрації та проведення демократичних виборів у 2017-му. Китай протести засуджує. У Франції запровадили медичні перевірки пасажирів, які прибувають з африканських країн до паризького аеропорту імені Шарля де Голля. Усе через Еболу. Першими перевірили пасажирів, котрі перелетіли з Гвінеї, однієї з держав, де лютує лихоманка. У всіх них перевірили температуру. До схожих превентивних заходів поки що не вдалася хіба що Бельгія. Тим часом американський круїзний лайнер «Карнівал Меджик» не пустили у свої порти Беліз та Мексика. Усе через те, що на борту є медсестра з Техасу, яка досліджувала кров одного із заражених на Еболу. Її разом з чоловіком уже про всяк випадок закрили в каюті. Але підстав стверджувати, що вони хворі, нема. У Туреччині закрили сумнозвісну справу про корупцію. Скандал спалахнув у грудні минулого року. Під слідством перебували 53 високопосадовці. Серед фігурантів – двоє синів міністрів, яких звинуватили у хабарництві. На тлі скандалу три міністри подали у відставку. Тоді на вулиці вийшли тисячі людей, а тодішній прем'єр, а нині президент Раджеп Таїп Ердоган заявляв, що справу проти нього та його уряду сфабрикували. Тепер слідчі кажуть, переконливих доказів проти будь-кого обвинувачених зібрати не вдалося. Бермудські острови накрив ураган Гонсало. Пориви вітру сягають 230 кілометрів за годину. Десятки тисяч будинків залишаються без світла. Про жертв поки що інформація не надходить. Окрім вітру, Гонсало приніс рясні дощі та височезні хвилі. Місцями вони сягають 12 метрів. Тамтешня влада вже порекомендувала людям залишити низини. Далі ураган піде на Канаду. Поблизу берегів Канади зазнав аварії російський суховантажник «Сімушир». На його борту понад 400 тонн пального. Капітана, який отримав травму, вже евакуювали. 10 членів екіпажу залишаються на борту. Відбуксирування судна проводять кілька кораблів. Рятувальники побоюються, що через сильний вітер корабель віднесе на мілину. А тоді пальне може розлитися. Канадська влада вже заявила, до такого сценарію готова. Російське судно рухалося із Сполучених Штатів до Росії. У нього проблеми з електродвигуном. Ярослава Марущенко, новини ЮБР. Квоти на імпортні книжки планує ввести уряд. Легально в Україну потрапляє тільки половина книг, усі решта йдуть через чорний ринок. Оскільки 80% книжок на українському ринку з Росії, одномоментне обмеження може призвести до банкрутства книгарень. Відтак, квотування планують у кілька етапів. Ну і у Києві стартувала пора традиційних осінніх толок. Люди активно чепурять парки і сквери. Ірина Коваленко бачила, як це роблять у Дніпровському районі столиці. Незважаючи на прохолодну погоду, кияни вийшли на чергову осінню толоку. Нині прибирають парк «Перемога» ще у Дніпровському районі столиці. Не важко і не холодно. Дуже добре. Погода якраз способствує, тому що ми убирали парк. Хто граблями, хто руками збирає листя та пожухлу траву і трамбує у мішки. У маленького Гліба це перша толока у житті. Допомагає дорослим залюбки. Я грабаю, я листя і складаю в мішок. Це ти вперше робиш таке? Так. Да. Як, тобі подобається? Так. Да. Не холодно? Не холодно.
Перед прибиранням територію парку розбили на ділянки. Місцеві особливо активно чіпурять сквер. Ми в цьому парку часто гуляємо з дитиною, от, і хочеться, щоб у нас було чисто. Хочеться гуляти в чистому, красивому парку. Разом із місцевими активістами працюють і комунальні служби. Загалом на толоку прийшло близько сотні людей. Рукавичок, мішків та граблів вистачило усім. Дуже багато людей сьогодні зібралося, такі навіть, що ми не ожидали, підтримали нас, все місто підтримує і забезпечує інвентарю. Осторонь лишилися і школярі. Прийшли на суботник усім класом. Ми прибираємо листя, збираємо їх, потім їх будуть вивозити. І так, таким чином ми робимо більш чистим наш парк. Це дуже бодрює, додає настрій. А ось ці чоловіки лопатами знімають дерн. На клумбі висадять троянди. Буде композиція, бачите, от рози, клумби. А тут буде потім композиція зробиться, яка, в залежності від того, що який дизайн пропонують. Такі суботники до кінця жовтня мають провести у кожному парку та сквері столиці. Ірина Коваленко, Дмитро Бойчак, новини UBR. На цю хвилину все, але будьте з нами, інформація оновлюється постійно. Не перемикайте.